Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Зелений патріотизм – злука, яку для України готує президент Зеленський. У нас країна багатьох нулів. І чим більше йти нуль, тим більше нулів у сумі твоєї зарплати. Оце те, що ми побудували. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Найбільший майданчик заходу України. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 23 січня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проекту. Львів мовчати не буде.